Мені дуже допомогли наші реабілітологи. Без їх я б не зміг би взагалі ходити. Він сказав, так, відразу, без проблем, я тебе візьму і поставлю тебе на ноги. Треба мати віру, надію і справитися з усім. Так, як вони мотивують, в житті, мабуть, не мотивує ніхто. Дуже позитивні, гарно настроєні, дуже багато військовослужбовців, які проходять реабілітацію. Ми у відділенні фізичної і реабілітаційної медицини Чернігівської міської лікарні номер 2. Мені, я вважаю, другі лікарні набагато краще. Стаціонарний підрозділ відділення реабілітації почав тут працювати в лютому 23-го року. За ці 9 місяців, як ми працюємо, то пройшло більше 130 хворих у нас реабілітовано, з них 18 вже військових. Є постінсультні пацієнти, є люди, які отримали травми. Ось пацієнт, що переніс травми, відновлює рухливість ніг за допомогою лікаря-фізичного терапевта. Піднімаємо пряму ногу, опускаємо. Тут перелом обох голінок. Олександр зазнав множинних травм і фактично тут навчився ходити наново. Я не міг пересуватися, так як після ДТП у мене тут дуже важка конструкція. Працюємо, стараємося, реабілітологи нам допомагають дуже добре. Бо без їх я б не зміг би взагалі ходити. Мені сказали, ти можеш бути навіть півроку прикутим, але, слава Богу, я розходився і почав ходити своїм ходом. Перша доба після операції, так? Я розказую все, як повинно бути. Профілактика там пролежнів, так? Якихось ускладнень, дихальні гімнастики, це все ми використовуємо для своїх пацієнтів, і вони знають, як змінювати положення, як вставати, як сидіти, як займатися самообслуговуванням. У відділенні, як один із основних напрямків, розвиватимуть реабілітацію військових. Ми залишаємо декілька ліжок для неочікуваних хворих. В першу чергу це військові. Є потреба, ми їх приймаємо. Потрібно було ще проходити реабілітацію. Тоді я звернувся до госпіталю, мені на вибір дали там другу і третю лікарню. Я ось ще попробував позвонити до Ігоря Михайловича. Він сказав, так, відразу, без проблем, я тебе візьму і поставлю тебе на ноги. Міська лікарня номер 2 визначена як Чернігівська кластерна. В кожному госпітальному окрузі в госпітальному кластері є кластерна лікарня як центральний заклад охорони здоров'я. Маю надію, що ми маємо отримати ще додаткове обладнання. Буде розширення відділення, бо ми як кластерна лікарня маємо це зробити. В концепції МОЗ є необхідність у кожній кластерній лікарні, щоб було відділення реабілітації. Мінімум там має бути 30 ліжок у цьому відділенні. І воно має працювати в цілодобовому режимі. А відтак саме друга лікарня отримує багато нового реабілітаційного обладнання. Зокрема, її апарат поки що єдиний в Україні. Такий апарат, як стала Біо, це апарат для електростимуляції функціональної, яка має зворотний зв'язок. Комп'ютер аналізує відповідь і надає рекомендації, чи понижує, чи підвищує посилання електричних імпульсів. Це обладнання майбутнього, коли є зворотній зв'язок від пацієнта до оператора. Об'єктивно ми можемо бачити, що відбувається. А це єдиний у Чернігові комп'ютеризований апарат NeoFact SmartBoard. Пацієнт відновлює рухливість рук у ході настільних ігор. Ну, наприклад, там є в кошик зібрати якісь там яблука, а є досить цікаві там і космос якийсь, там і пінг-понг, і якісь вправи на увагу, на когнітивні функції. Особливо ж ефективно людина відновлює рухливість, коли виконує не просто вправи на тренажері, а якусь цілеспрямовану роботу. Саме для цього у відділенні скоро запрацює ціла реабілітаційна кімната – ерго-кухня. Тут багато функцій всяких, щоб наладити самообслуговування, газова, електрична плита, духовка, воду включати, закривати. Але найважливіше для реабілітації – це навіть не нове обладнання, яке б воно не було досконале. Головне – це бажання самої людини – одужати і повернутися до активного життя. Якщо людина по своїм фізичним характеристикам не може виконувати якісь дії, але вона хоче, то це наш пацієнт.
Вони йдуть до нас в реабілітаційне відділення, і ми тоді продовжимо ту вже більш активну реабілітацію, розумієте, повернення людей до нашого соціуму. Реабілітація – це саме активна фізична терапія з увагою на участь пацієнта. Треба бути активним і все дізнаватись, розпитувати, не пускати це по течії. Це саме головне. Було дуже важко, багато зусиль на це пішло, щоб подолати це все. Ну нічого, треба мати віру, надію і справитися з усім.